Третє пленарне засідання 122-ї сесії Смілянської міськради вкотре не відбулося. З півсотні питань порядку денного цього дня так і залишилися без розгляду. Причина вже стала банальною – відсутність кворуму. Міський голова Сміли Олексій Цибко подякував за позитивно проголосовані рішення виконавчим комітетом і наголосив, що буде шукати можливості і шляхи сісти за стіл перемовин з депутатами, аби все ж таки розблокувати роботу міської ради. Хотів би подякувати членам виконкому, що наразі всі зарплати галузі медичної нашої, нашим працівникам медицини, і подякувати за те, що вони працюють в такий відповідальний і тяжкий час для нашої держави, для нашого міста. Всі зарплати, ще раз наголошую, виплачені. Дитсадочки, вихователькам, те, що стосується бюджету нашого міста, також наразі ми заплачені по всім статтям, ми повністю йдемо рівно. Тому я доповідаю вам. Що стосується медикаментів, які пільгові медикаменти, так, ще є в нас до кінця місяця ресурс фінансовий. Далі я все одно буду шукати можливість, шукати інші варіанти, щоб все-таки ми сіли за один стіл в одному залі, проголосували і розблокували роботу Ради.